Сюди прийшли орки до голови цього села. Колаборанти підказали їм місце, де можна в сільський Донець перейти без понтонної переправи. З 8 апреля по 8 сентября повністю територія була під російськими воєнами. І хотіли, щоб з ними працювали. Давайте уберемо вашу пшеницю. Ну, яка праця у нас, все окуповано? Ужасно було, скажімо так, страшно. Орки забрали у нас такі 3 труби і поставили їх далі там в селі, типу артилерія. На нашій території знаходились російські воєнні. Скільки їх там було, ми не знаємо. Ну, кількість їх, скажімо, від цього не уменшалось. І коли орки відходили, вони це підприємство накрили артилерією РСЗО. Местное население, они же сами предупредили, никого, чтобы возле территории не было, потому что будут сейчас взрывы и прилеты. Прикро то, что у нас пострадали все наши предприятия, пострадали, и немає базы для відновлення. Для чего было руйнувати предприятие? Если бы у нас был тут какой-то объект военный, это один вопрос. Честно говоря, логики в этом тоже не понимаю. Казан, по цьому активу, у скільки оцінюєте збитки? Десь 170 мільйонів гривень. Це сумарно чи саме тут? Саме тут. Окупація дала свої якісь, от, як кажуть, очертання. Що ми можемо, ми все робимо. Допомагаємо друг другу, всі стали більш дружні. Ми цим живемо, чесно. Раніше були всі конкурентами, зараз всі більш дружні. Наверно, ми другого нічого не вміємо, це наш. Привіт на Латифундисті! Ми на Харківщині. Як вам картинка? Вражає, егешбо. Це компанія АПК «Хлібопродукт», яка з перших тижнів війни знаходиться в окупації. А це, власне, наслідки перебування тут російської армії. Цікавий факт. Росіяни називали це місце «воїнська часть Російської Федерації». Хроніки окупації ви побачите у нашому сюжеті. Власне, як Хасан і обіцяв, ми переміщаємося в село Лобчанівку. Да. АПК «Хлібопродукт» – це ваше наступне підприємство. Так, це у нас підприємство АПК «Хлібопродукт». Цей двір обслуговує наших два інших підприємства, на які оформлені просто землі. Це агрофірма «Ніка» та ТОВ АПК «Хлібопродукт». В цьому кластері ми обробляли десь близько 5000 гектар землі. Це підприємство, як казали окупанти, це воєнна база Російської Федерації. І вони не пускали, отам внизу був блокпост, і вони... Триколор? Ну, це як завжди. Ну, багато спроб було вивезти техніку, зайти, домовитись, ну, дайте техніку, віддайте техніку, сидіть тут, вертольоти приземлялись, і отам вертольоти приземлялись. Ну, це от у них така база була. Вони взагалі сюди не підпускали, на всі просьби, діалог не йшли, щоб хоч техніку забрати, тому що розуміли, війна така штука, що буде прилітати і буде відлітати. Була ситуація, коли якийсь співробітник п'яний наважився по п'яні, взяв бутилку горілки і пішов до орків і приїхав зі своїм трактором, ну, нашим якимсь, зі своїм, на якому він їздить. І місцеві кажуть, як ти привіз? Я не знаю, я пішов їм, дав горілку, вони були випруті. Я кажу, та йди забирай свій маленький трактор. От, і забрали, привіз. На утро, звісно, він каже, я по трезвому буду нікого доїжджав. От, але забрав. Ну, це було єдиничний случай, це, мабуть, під настрій попав.
Що фізично сталося взагалі з цим підприємством? Там ми зрозуміли, що вони просто його розбомбили. А що тут було? Це десь в травні місяці, виходить, був ракетний обстріл з сусіднього складу наших сусідів. І там була БК. І БК то наче... наші накрили просто їх. Так, да, наші накрили, і цей БК розлітався. Гради летіли, і вони просто влетіли в наш склад з технікою, в комбайни. Почався пожар, резина, і воно, ну, і все, воно загорілося і згоріло. Але там залишки їх техніки також. Так, два БТР, один тигр згоріло, вони їх витащили та забрали. Потушити там, ну, питався, ну, не підпускали мене. А здесь у нього згорів град, згоріло, не відтащили його. И как вот тайфун вот этот их тайфун называл. Тайфун бронированный вот это. И он сгорел. Но в целом вы говорите, то 17 человек, да? 17 человек накрыло. Сказали, что накрыло. И среди них полковник, командир батальона Рембат или как. Ювелирно сработано. Ну, мы буквально зашли на предприятие. Це у них були якісь підземні ходи. Мабуть, бліндажі, он бліндаж вже є невеличенький. Ось це вони остали, коли ми сюди прийшли, воно було все в воді. От це воно це підсохло. Розкопки такі важливі. Я не знаю, що вони іскали. Я думаю, не іскали. Це у них була така воєнна частина, тому вони якось обживалися в землі жити хотіли. Десь отак от. Так, да, залишки їжі, бачу, да. У них консерви. Так, це дуже багато пообрали, це у них оці пакети, оці, як їх, пайки, сухпайки, да, їх багато, ну це вже пообрали. Тому от вони такі, все рили, от таке воно було. Тут у вас маніпушка, можливо, була, чи не знаю, як вони тут? Так, одну вони розібрали, друга вижила. КамАЗ забрали, все, що награбоване в КамАЗ, і за собою возять, вони ж переміщаються. Тому це забирається, а техніка імпортна така, вона більш непонятна, і вони там її розбирають, ну, хто на запчастини, хтось мародьорить, ну, таке. Ми зараз в ангарі, ви зараз бачите цю Toyota Prado, що від нього залишилось. Якимось мені невідомим причинам залишилось на території підприємства. І все, воно залишилось. І оце от декілька цих напливів орків, і вони її розібрали. Я зрозумів, що і по тракторах та сама історія. Те саме, тобто, ну, коли ми прийшли, десь немає коліс, десь немає мотору, десь немає того. Ну, воно розібране. Що кому було потрібно було, то і розібрали. Це, ну, якоїсь там логіки немає. А що не могли, розстріляли? Ну, з того, що ми бачимо. Ну, ми побачимо, так, да, вони розстрілювали, це була, я думаю, їхня забава якась. Ну, не знаю, вони ж горілку пили, там огромна, ну, велика кількість бутилок була. Я думаю, це для них була забава розстрілювати. І ще потрібно побачити техніку, це що вдалося зібрати. На цьому підприємстві було 6 МТЗ, от з них залишилось. Два це ми те, що збираємо з одного, два збираємо, двох, одного з збираємо, двох. Те, що збираємо, два. І Т-150-х, оце у нас два Т-150-х, а було у нас їх чотири. Це, ну, то воно розібрано, десь зорвано. Що ще у вас по техніці? У вас було 7 білорусів, у вас ще кейси були? У нас було тут 2-3 40-х кейса, один більш-менш вижив, і то за счет того, що вони на ньому їздили. Коли була, ну, ця операція по деокупації, вони просто як, залишили його і все. А один 340-й ми покажемо, він закопаний був з розкидувачем Куновським. Ні Холланд маленький 50-60, теж розібраний. Основна техніка згоріла, на жаль, імпортна. От залишився у нас один кейс. Але частину техніки вони її угнали. Ну так, так. У нас було 3 КамАЗа. Один на території залишився, і двох немає. Ми не знаємо, де вони. Бензовоз тут він більш-менш, а це ми його бачили, він більш-менш вижив, будемо ремонтувати. На іншому підприємстві немає бензовоза. І на другому підприємстві вони угнали там декілька МТЗ, вони угнали, і КамАЗи. 4 КамАЗи вони угнали. Це ось на задньому плані побачите, це селітра. У нас було десь 220 тонн селітри було приблизно. Із них ми понаходили по території те, що вивозили, ну, те, що просто щось вивезли, ми не знаємо, де, і щось вивозили для блокпостів, там, десь яких цілей. От ми десь там тонн 110-120 знайшли. Це та сама селітра, з якою вони робили свої бліндажі, ну, да, да, блокпости. Блокпости. Да, ну, да, ну, це, да, вони так робили. Це як ви пожартували, судячи з того, що вони робили в рудому лісі з хімікою.
з хімією у них було дуже так, погано. Ну, на іншому господарстві побачили, що перші, які були, побачили, що це селітра. Сказали, ні, закрити і все, ми не підходимо. Тобто якісь були, ну, розумні. Ну, трохи. Да, да. Але у нас тут ще було, знаєте, в м'яких ємностях КАС. Перші, які зайшли, вони порізали ємність одну, іншу ще ні. Поїздили рівність, КАС витік, це хімія. Ми не знаємо, навіщо ви це робите? Це хімія, це ж ви ж там знаходитесь, це ж, ну, цим дихати треба. Це. Ну, коли ми сюди потім приїхали, ну, немає ні цих резинових ємностей, нічого немає. Тобто 200 тонн касу теж пропало кудись. Ми не знаємо причин, з якої вони закопували техніку, не знаю. Можливо, спрятати, я не знаю. Оце ось закопаний КАМАЗ. Не знаю, це чи наш, чи не наш, це, ну, це ми ще не розуміємо. От, на задньому плані бачить 340-й, який був закопаний до гори. Ми дізналися про це, коли побачили зверху антенну. Ось лежить його, ну, частина морди. От, ми ще його не відкопали, ну, тому що погодні умови. Він був до гори закритий, ну, поки що не розуміємо, що з ним, як з ним, причини його на ходу, чи він. Це тут ми відкопали розкидувач куновський. Ага. Можливо, вони хотіли бліндажі робити, можливо, це думали, що тут вони надовго, не знаю я. А ось тут, дивіться, який укріпрайонище. Да, отут, от ми думаємо, що от вони відкопували і нагортали на трактора. Чому вони його не витягнули? Хоча з цього складу тигра вони витягнули. Чи вони що не могли витягнути трактор? Ну, я не розумію. Оце наш склад техніки був, який от прилетіла від БК, де була пожежа. Все, що залишилось у нас, це от у нас 21-му року куплений кейс Tiger 500. Ми на цей кейс 500 купували новенький кейс-культиватор 15-метровий, Ecolo-Tiger кейс теж, але ось зараз трактора немає, а обладнання залишилося. Комбайн кейс, три комбайни New Holland, CX-8080 і два таких було, і один 8.80, ну, більш новенький був. Ось там ото Кінза-сівалка, ось Ріплейс-сівалка. На цьому підприємстві ми залишились, в принципі, без самохідної техніки. Для посіву весняного у вас техніка є, в принципі? Ну, так, техніки як зараз, наразі немає, але ремонтують. Ну, те, що ви ремонтуєте. А для, от як для комбайнів, для жнив у вас? Уборки урожаю наразі техніки немає. Там те, що на іншому підприємстві у нас там залишилось три комбайни, але ось появилось питання, там, у одного дефектовка 4 мільйони гривень, і ми думаємо відновлювати, не відновлювати. Це зараз буде, можливо, буду орендувати, якщо не вистачить сил відновити. Будемо щось думати, але це питання, перше, це посів. Ми якби, так далеко ми зараз, чесно, не заглядуємо. Банки йдуть якось вам на зустріч? Чи поїздять? У нас і так кредит є 40 мільйонів гривень. Ми брали на поповнення обігових коштів. Ідея була в тому, що після ковіду інфляція, ну, росла. Ми розуміли, що ціни виростуть і що була ця дуже корисна програма 5-7-9, вона є. І ми її використовували і планували продати пізніше, продамо нашу продукцію дорожче, і цьому буде вигода. І потім, ну, розширимо ще техніку. У нас там планування було на розширення. Але ось, ну, почалась війна. Продукція наша згоріла, ну, більша часть, так скажемо, саме дорога там, соняшник, згоріла, тому цей план не спрацював. Банки, ну, поки що нас не сильно трогають, але от ця програма 5-7-9, вона працює, це компенсація відсотків працює в тому, якщо ми не являємося боржником. А от зараз держава дає право не платити, але та програма працює, якщо ти не боржник, а ми являємося боржником. І це оця якась колізія є. Банк йде на зустріч, але, ну, як, давайте реструктуризувати. Більше грошей давати не хочуть, бо... А це Держбанк? Це державний банк? Це Ощадний банк. Більше грошей давати ніхто не хоче. Більш того, ми наразі кажемо, що окей, давайте ми, можливо, якось там відновимось. Це у нас кредитна лінія була на 3 роки.
погасимо частково кредитну лінію, але нам ці гроші в доступні будуть, як відновлена кредитна лінія. Но проблема в тому, що вони кажуть, що нам там інший банк каже, що ми зараз в красній зоні, і на нас, вроді, ну, якби ми точно не знаємо, заборона видавати гроші. Окрім якоїсь лояльності з боку банків, з точки зору податків, з точки зору... Ну, от податки у нас теж, вона заставляється заплатити за 22-й рік податки, це близько 3 мільйонів гривень. Ми нічого не заробили сьогодні на цій землі, і ми повинні заплатити податок за 22-й рік. Плюс ми не розуміємо, 23-й рік буде, не буде. І ще плюс тому їм було б, мабуть, допоміжно нам в цьому регіоні, якщо б на 23-й рік, можливо, податки відмінили, тому що ну, нам треба відновитись, треба техніку відновлювати. А це все в мільйонах гривень. Плюс ще є у нас ну, із 7200 землі, десь 5,5 тисяч – це пайова земля. Треба розмовляти з пайщиками, платити їм. Це теж велика проблема. Вони поки що нічого нам не кажуть, але ми розуміємо, далі буде далі. І вони скажуть, платити за оренду за цей рік, за наступний рік, податки. Ми ж з них платимо податки державі за них, як податковий агент. Тому це проблема. Це, там програма є 60 мільйонів, але вона нам недоступна. Ну, нам банк каже, ні, вам не дамо. Плюс велике питання – це забезпечення кредитів. У нас наразі, ну так, да, у нас немає забезпечення, у нас те забезпечення, яке є, яке було в банку, воно ось, оце стоїться, але у нас було забезпечення тих 38 мільйонів. І комбайн, він теж стоїть забезпечення. І зараз нам банк каже, окей, добре, ми підемо на реструктуризацію, але дайте забезпечення. Якщо не буде якоїсь програми, це буде тяжко. Бо відновити працю на 7 тисяч гектарів землі – це весна 23-го року. Це ми потім осінь 23-го року. Потім знову весна 24-го року. І от весною 24-го року у нас задіяні всі 7 тисяч гектарів землі. І ми там літо, осінь 24-го року отримуємо дохід. Це якщо ми в кращому випадку. Ми оптимістично налаштовані, але ну, такі суми виходять за ремонт техніки, що ми ну, не розуміємо. Реально не розуміємо. Тобто, якщо ми там були налаштовані зимою відновлювати комбайни, то зараз такі цифри виходять нам на інші підприємства. Будемо, я покажу. Це 4 мільйони один комбайн, десь каже 2 мільйони другий комбайн, 2 мільйони третій, а у нас грошей немає. Тому де брати ці гроші, і ми вже відкладуємо це. Тобто, зараз на посів треба готуватись, відновлювати сівалки, самохідну техніку. Це є великий, це визови нашого краю. Саме, як бачимо зараз на вашій сонячній станції, її теж не обійшла участь ваших попередніх активів. Так, так. Ми цю станцію у 2019 році вирішили, було ну, модно, це сонячна енергетика, вирішили теж в Ізюмі зробити. Це поле ми обробляли, привели його там, ну, всі документи зробили. І у 2020 році ми в березні місяці запустили її, пропрацювали. Так, тут теж лихо дійшло і сюди, як бачите, тут 3 березня перший авіадар був тут недалеко, і осколками посікло 70 панелей, і чуть не вбило охорону, вона тільки була цілодобово, Зняли охорону, виключили станцію, і все. Не було зв'язку там, ну це була проблема. Убрали охорону, тому що все. І коли окупація була, тут ну, там мої родичі сказали, що тут були буки в окрузі, і тому сюди завжди щось прилітало, сюди нікого не пускали. Ну і по факту, що залишилось, це залишилось. Пів, як бачите, пів забору немає. Все, що було, де охрана була, це там сервери, все нічого не зняло. Повиносили. Екрани, відеонагляд весь знятий, все освітлення, все зняте. Воно було кругове освітлення, круговий відеонагляд. Із 5400 панелей залишилось близько 800 вкрадено, 1700, сказали мені, цілих, а так 2500 десь побитих. Маємо надію її відновити, може не на всю потужність, не на 1,5 мегаватт, може мегаватт.
Ну, тобто не докупляти ці панелі знову? Докупляти прийдеться, але саме велике питання – це інвертори. Їх тут ні одного не осталося. У нас їх було 25, це дуже дороге обладнання, воно ще й подорожчало. Його немає. Один є розібраний, і 24 вони вкрадені. І от на задньому, ну там це підстанція ще з пожаром. Тобто вона там потребує ремонту, можливо, і не підлягає ремонту, однак КТПшка. Я був там на деяких конференціях щодо бажання зробити сторідж, як це можна ще сказати, це зберігання електроенергії. І ми хотіли перейти потихоньку на аукціони, на прямі договори. Це була вже ідея 22-23 року, але війна змінила плани, будемо дивитись далі. Ну, маємо надію відновити якось, поки цей рік, я думаю, на паузі. Тобто з усіх ваших активів вам... Ваш пріоритет – це зараз відновлення агровиробництва, вам треба техніка. Так, техніка. Вам треба, ясно, що там посівмат, там добрива і... Так, нам потрібна техніка. Хімія. Ми розмовляли з Сінгентом, з Піонером, тобто у них є програми, які там дати десь буде дорожче, але вони посівмат дають з розрахунком після збору врожаю. Угу. Тобто, є такі програми, вони йдуть на зустріч, тобто не є проблема. Та й взагалі, я вам скажу, війна показала десь хто є хто, тому що от у нас на сьогоднішній день на всіх підприємствах агровиробництва у нас 17 мільйонів дебіторка. З нами у нас кредиторка, якщо я не помиляюсь, близько 300 тисяч гривень у нас кредиторка є, а дебіторка 17 мільйонів. На зустріч, у нас єдине пішло на зустріч Titan Machinery, вони предоплату за техніку, яка вже прийшла, перекинули нам на сервіс. Uh-huh. Сервіс, запчастини, це от єдині, хто пішов нам на зустріч. Більше політехніка, яка нам винна 8,5 мільйонів гривень, 100% від предоплата. Навіть не хоче розмовляти. Тобто ми надсилаємо листи, що давайте якийсь діалог, повертайте, дайте гроші, поверніть, ви ж там користуєтесь нашими грошами. Вони ні одного навіть відповіді на листа не дали. Теж Украресурс, теж Міндобрива нам повинен 6 мільйонів, за диспаливо повинні нам 2,5 мільйони. Ніхто не хоче віддавати, поки прикривається війною. А є і деякі, в менших об'ємах, але там от нас мені подобалися наші друзі, з контрагенти, з якими ми працювали по GPS-моніторингу. Тобто вони нас моніторили до деокупації. Ми там за техніки шукали техніку. Ми не платили їм з початку війни. Я казав їм, що ми заплатимо. У нас були заблоковані рахунки, в зв'язку з тим, що директора були тут, всі тут були. Але коли пройшла деокупація, я сказав, що все, виключайте, давайте рахунки. Вони сказали, що стоп, поки не треба, давайте ви там працюйте, відновитесь, далі розберемось. Тобто, не просять на гроші, нічого не просять, чисто допомагають, це десь з Полтави, ребята, Агро-GPS-сервіс. Пам'ятаєте, як зайшли з ЗСУ, ваші перші емоції? Пам'ятаємо. Пам'ятаємо. Тож, знаєте, і плакати хочеться, і радуватися хочеться. Чесно, відчуття непонятне. Знаєте, це страшний сон. Чесно, страшний сон. Було отак, слава Богу, вже наше, слава Богу. Як вам вдається емоційно, ментально це все вивозити? Що вам допомагає? Допомагає? Мабуть, віра в краще, в перемогу. Тому що ми поїздили, навіть були на Західній Україні, в Західній, в Києві були. І знаєте, все одно хочеться додому. Додому, сюди хочеться. Хочеться відновити, працювати, як працював, бути в тій зоні комфорту, якою ти був. Безумовно, ми стали сильнішими ментально. А позитив, якщо ти не будеш позитивно відноситися до справи, не буде діла. Якщо ти будеш жалітися, можна жалітися, що у тебе все згоріло, а можна якось прийняти це за дійсність і далі працювати. Все життя – це виклик. Так їх не зламати. Знаєте, зараз темніє символічно, що ми зараз на сонячній станції, сподіваюся, та я впевнений, що сонце зійде ще й на вашим бізнесом, вашим господарством.
Хасан, дякую вам за... Дякую, спасибо, що приїхали. Дякую вам.